Протягом 2017 року Південний комбінат продовжує втілювати у життя одну з найбільших за останні 10 років інвестиційну програму. Її бюджет – 2 мільярди гривень. Один из крупнейших проектов данной программы является капитальный ремонт 7-8 секции. Бюджет данного проекта около 400 миллионов гривен. Планується, що 7 і 8 секції рудозбагачувальної фабрики номер 1 запрацюють із 1 вересня. На сьогодні основна частина робіт вже виконана. У планах виробляти у 7 і 8 секціях до 8 тисяч тонн концентрату на добу. Полностью замена всего технологического оборудования, полностью заменены отметки, также полностью заменен параболический бункер. После ремонта секции позволит бесперебойная работа этих секций и также повышение качества железа в концентрате. Роботи з впровадження інвестиційних програм на підприємстві триватимуть і надалі. Торік були введені в експлуатацію 5 і 6 секції, а вже з листопада цього року стартують роботи з капітального ремонту на 3 та 4 секціях. Там планують 100% замінити технологічне обладнання. Ігор Кононенко, Андрій Абрамов. Програма «Цей день».